Бізнесмен Ігор Коломойський назвав міністра економіки Милованова образливим словом за те, що той вступився за жертву жарту кварталу 95 Валерію Гонтареву. Слухаємо пряму мову коментаря Коломойського настоящому времени. Министр экономики Тимофей Милованов написал, что вот этот номер, он может как-то негативно повлиять на инвестиционный климат в Украине. Ну, как вы думаете? Ну, я считаю, что... Я думаю, после такого заявления министр экономики должен немедленно написать заявление об отставке. Почему? Нет, ну, потому что это говорит его об его уровне, какой он министр экономики. Ну, кроме как слова «дебил», другого слова не найдешь. Ну а міністр економіки Тимофій Милованов прокоментував слова Коломойського. Давайте послухаємо його відповідь. Я цього не скриваю, що я дебіл. Так, я боржую, я жартую. Так що тут головне не те, а результати головне. Да? І я думаю, що ну, моє бачення, скандал вичерпаний, тому що висловилися всі. І квартал. Тут важливо, що ми бачимо дискусію всередині суспільства. Форма цієї дискусії комусь подобається, комусь не подобається, але це нормально, я думаю. У кожного є своя позиція, ви бачите, що позиції дуже різні. Це і є насправді вільне суспільство.